людей до демократії в цілому. І на сьогодні Полтавська область є унікальною і єдиною в Україні областю, де громадський бюджет є присутній на всіх рівнях. Всеукраїнський громадський бюджет, обласний бюджет участі, муніципальні громадські бюджети, а також і шкільний громадський бюджет. І ми в першу чергу співпрацюємо, наш проект співпрацює з Полтавською обласною радою в межах поширення кращих практик і промоції даних механізмів в Україні і за межами України. І ці кращі практики відзначені в наших методичних матеріалах, інструментаріях. Власне, минулого року ми розробили на основі стандартів Ради Європи кращих міжнародних та українських практик інструментарій Ради Європи з впровадження шкільного громадського бюджету. І якраз механізм шкільного громадського бюджету Полтавської області був серед таких лідерів, інноваторів, на які ми розглядали серед